Не легше, ніж медикам, які борються з пандемією, цього року було і освітянам. Не просто професія, а місія. Це підкреслювали і чиновники, і самі запорізькі педагоги під час нагородження переможців та лауреатів обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2020». А також розповіли про плюси і мінуси однієї з найважливіших професій. Тетяна Сівова працює вчителем початкових класів вже 12 років. У конкурсі брала участь вперше і відразу стала переможницею у своїй номінації. Емоції переповнюють. Звісно, перемога – це завжди чудові і приємне натхнення. І це розправляє крила, йти далі, щось спробувати, ще нове. Якщо працювати, все вдасться. Тетяна каже, головна проблема у роботі вчителя – замало часу на родину. Виховувати чергове покоління доводиться і вдома, і у школі. Втім, рідні ставляться з розумінням. Труднощі в їхніх родинах, бо їм дуже мало часу дістається особистій справі, чоловіку, дітям. Оце проблема вчителів. Та попри все працюють і не скаржаться, навіть на освітні реформи. Великий плюс – це реформа в освіті. Це нова українська школа, де вчитель виходить за межі того, що було раніше, вчитель стає на рівні з дітьми, спілкується. Я не можу сказати, що без обмежень. Вільних дій у вчителя набагато більше. Обласний конкурс проходив у кілька етапів у 5 номінаціях – зарубіжна література, історія, образотворче мистецтво, хімія і початкова освіта. У ньому брали участь 300 вчителів, серед них переможців і лауреатів обрали 25. Конкурс включав кілька етапів, а також відеорезюме, проведення майстер-класу і, головне, власне уроку. Переможці з кожної області України мали вийти у національний фінал, але через пандемію його скасували. Тим не менш, Тетяна радить не втрачати оптимізму і наснаги у щоденній, важкій, але такій важливій роботі. Побажаю здоров'я, наснаги, терпіння і вірте у себе. Окрім дипломів, переможцям вручили і грошові винагороди.